Відкривай все, що любиш з Мері Кей. У павільйоні панує страшенна напруга, адже один з учасників просто зараз може припинити життя на нашому проєкті. Розпочинає сьогоднішній вечір вокальних боїв команда Сергія Бабкіна. Боевой настрой. Есть ощущение. Есть надежда. Есть надежда. А это главное. Бути на голосі, можливість наздогнати час моєї служби на Сході. Було нескладно писати пісні, було складно не писати про війну. Ви ветеран? Так. Самореализация и эксперимент. Это то, зачем я здесь. Я учусь классическому оперному вокалу, а по вечерам обычно пою рок. Пісня, яку обрали, максимально резонує зараз з тим внутрішнім станом, в якому я перебуваю. Скрябин — это правда легенда. Спеть его — это большая честь и огромная ответственность. Зустрічайте Роман Набожняк, Олександр Ільвахін. Это, по-моему, очень сильный дуэт. Очень сильный дуэт. Я хочу сделать музыкальную революцию на сцене «Голос». Я хотів би показати іншим хлопцям, які повертаються зі Сходу, що є куди повертатися, не слід замикатися в собі. Хлопці, бийтеся. Давайте послушаем. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто Ух і ты! в чому є винна на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Глибоко і темно до самого дна, до самого дна, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. Від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, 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 ті, хто вірив і правду знати хотів. Роман Набожняк, Олександр Ільвахін.